Дніпро поступово наближається до своєї амбітної мети – стати не просто культурним містом, а навіть і культурною столицею. Заявлену під такою назвою програму міського голови продовжив перший в Україні фестиваль театрів «Ляльок» – «Дніпро Puppet Fest». Він триватиме 4 дні на різних сценах міста і поки що зібрав 6 вітчизняних колективів і один румунський. Але програма спричинила аншлаги з першого дня. Відкривати фестиваль випало харків'янам. Театр імені Афанасьєва показав гротескову постановку «Одруження» за п'єсою Гоголя. Найщасливіші від фестивалю – у театрі «Ляльок Дніпра». Його режисер Михайло Овсянніков, відома та впливова у театр колах людина, не стримав емоцій у спілкуванні з нашим журналістом. 15 лет я ждал этой минуты. 15 лет. Вот так вот был написан уже, концепция была написана, и так ходил, подавал, все говорят, некогда. Наконец-то вот свершилось, поэтому, конечно, счастливы. Очень. До Дніпра приїхали найкращі театральні колективи, лялькові колективи з України, а також є гості з Румунії. Родзинкою цьогорічного фестивалю є те, що окрім традиційно вже улюблених спектаклів для дітей, є спектаклі для дорослих. Театру «Ляльок» у Дніпрі шукають приміщення у центрі Дніпра, повідомив начальник управління культури та мистецтв Дніпропетровської міськради Євген Хорошилов. Театр, який стільки років живе на периферії та збирає аншлаги, гідний переїхати в центральну частину і мати більше потужностей. Від цього виграє і театр, і глядач, і місто в цілому. Міська влада наразі переймається пошуками вдалого місця. Можливо, це буде один із центральних парків відпочинку. Про це Євген Хорошилов сказав і під час відкриття першого в історії міста фестивалю театрів «Ляльок» «Дніпро Puppet Fest». Одна з цілей цього фестивалю – привернути увагу до роботи нашого муніципального театру «Кукол», театру «Ляльок», перепрошую, який дійсно має багато нагород, який має великий потенціал, але ж до цього дня знаходиться на периферійному районі, має дуже скрутні можливості, ми робимо все можливе для того, щоб вже найближчим часом цей театр, справжня візитівка нашого міста, запрацював десь у, може, одному з центральних парків міста чи в якійсь центральній будівлі, в центральній частині. Це розглядається? Звичайно, ми цілеспрямовано працюємо з цього питання, я думаю, що вже найближчим часом ви про це дізнаєтесь.